Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Я ваша ведуча Марта Чурлович, і мені буде дуже приємно провести з вами наступну годину. Сьогодні в програмі прес-конференція перед великими змаганнями боксу в Торонті. Дуже радо повертаємося до передач «Очима культури», і в першій передачі нашої восьмої серії доктор Марко Робертстех розповість більше на тему контроверсії навколо поеми «Слово о полку Ігореві». Після довгих різдвяних святкувань сьогодні до нашого екрану повертається Рон Кахут з несподіваним гостем на сторінці «Stay Ukrainian, my friends». Відразу після наступних реклам подаємо новини з України, і Олександр Яблонський розповість про успіхи наших українських спортовців. Та в рубриці «Ukraine in the News» Таня Стях передає підсумки новин з України англійською мовою. Повернемось до вас після короткої перерви. До Центральної виборчої комісії продовжують звозити оригінали протоколів з мокрими печатками з виборчих округів. Водночас про порушення під час виборів президента України у першому турі вже прозвітували Національна поліція та Міністерство внутрішніх справ. Більше подробиці спільного брифінгу правоохоронців та ЦВК знає моя колега Анна Мірошниченко. І зараз маємо прямий зв'язок. Вечір добрий, Аню. Яка от станом на тепер кількість оригінальних протоколів вже є в стінах ЦВК? Ну і поліція, що вона про порушення говорила? Добрий вечір тобі, Віталію. Сьогодні в Центр виборчкомі заявили, що, очевидно, другий тур президентських виборів буде. І тепер перед ЦВК стоїть досить таки амбітна задача. Справа в тім, що їм треба підсумувати результати першого туру і підготувати протоколи до, власне, призначення голосування 21 квітня. А часу, насправді, дуже замало, тож зараз Центральна виборча комісія активно співпрацює із окружними виборчими комісіями, щоб ті швидше опрацьовували свої протоколи. І сьогодні протягом дня до Центру виборчкому сюди до Києва таки почали звозити перші протоколи із мокрими початками. Сюди приїхали представники лише трьох окружних виборчих комісій на сьогодні. Першими свої протоколи, до речі, привезли представники Донецької області. Тож тепер Центральна виборча комісія працює в режимі засідання і буде працювати вона так до того часу, допоки сюди до Центру виборчкому не привезуть останні протоколи із регіонів із мокрими початками. До речі, до Києва всі ці протоколи везуть під пильним оком правоохоронців, і сьогодні в Центр виборчкомі вкотре подякували і правоохоронцям, і представникам СБУ, і іншим правоохоронним структурам за те, що вони системно спрацювали під час голосування волевиявлення, яке відбувалося вчора. Слухаємо з цього приводу голову Центру виборчкому. На працівників поліції протягом виборчого процесу покладено дуже багато важливих функцій. Я вдячна також за те, що Центральна виборча комісія мала кожен день оперативну інформацію стосовно правопорушень, які здійснювалися. Особливо це було важливо протягом нашого дня голосування, для того, щоб Центральна виборча комісія могла відповідно реагувати оперативно на всі ці речі, які, на нашу думку, мають, перш за все, дуже велике значення для того, щоб зберегти чесний, прозорий і законний виборчий процес. Сам очільник МВС Арсен Аваков сьогодні навідався до Центру виборчкому, давав спільний брифінг із головою ЦВК сьогодні і вкотре наголосив на тому, що ті правопорушення, які відбувалися учора під час волевиявлення, є незначними і несистемними. Також не скаржились ані на порушення і не на перешкоджання своєї діяльності міжнародні спостерігачі. Давайте послухаємо очільника МВС. Все эти производства имели несистемный характер, имели единичные случаи, иногда анекдотичные, иногда смешные, иногда мелкие. Но, тем не менее, мы о них будем говорить и будем это пресекать, так как мы хотим абсолютной чистоты. И любая ситуация, когда мы реагируем даже на мелкое нарушение, она очень важна для будущего, как превенция.
Менше з тим, правоохоронці зафіксували понад 2000 правопорушень, відкрили 61 кримінальне провадження. На чому хапали порушників? Давайте послухаємо. Незаконна агітація, 140 повідомлень, значно менша кількість внесена в ЄРДР, тому що вона не знайшла підтвердження. Фотографування бюлетнів 149, підкуп виборців 54, пошкодження бюлетнів 38, неправдиві повідомлення щодо замінування 18. Найбільш такі проблемні ми вчора вже негайно внесли як теракт і розслідували до Служби безпеки, але це були більш превентивні заходи і вони дали свій результат. А ще додають правоохоронці, українці учора намагалися 13 разів вивезти бюлетені, приміром, із виборчих дільниць. Лідером у серед кількості правопорушень зараз називають Дніпропетровську, Донецьку та Вінницьку області. Але, знову ж таки, повторюю, всі ті правопорушення, які були вчора, вони ніяк не впливають на результат голосування. А результати зараз у нас такі. Ми прибавив ЦВК і тут постійно оновлюється табло. Я прошу зараз нашого оператора показати цифри станом на 19 годину, тож зараз вже опрацьовано понад 91 протокол. Це протоколи в електронному вигляді. І можемо бачити, що надвечір лідери перегонів цифри ці фактично не змінюються. Зеленський у нас, якщо можемо, то ще потримати табло. Зеленський у нас Володимир лідирує 30,25. Петро Порошенко на другому місці з результатом 15,97. Юлія Володимирівна Тимошенко на третьому місці з цифрою 13,37. Бойко в четвірці 11,53 і Гриценко. Це 7%. Я нагадаю, що це електронні протоколи опрацьовані. Опрацьовані голоси понад 17 мільйонів українців. Така інформація станом на зараз. В Центральній виборчій комісії говорять про, поки що не знають, коли побачимо 100% в електронному вигляді. Тож продовжимо перебувати тут в ЦВК і спостерігати і за цифрами, і за тим, що тут відбувається. Віталію. Today we are holding our training session for 110 short-term observers, which arrived in Kyiv yesterday. Along with them are their long-term observers, which will then accompany them to all of the various locations in the oblast where they will observe. We have a head of mission, the Honorable Lloyd Axworthy, on hand. Today has joined us and he is in the sessions with our observers. And he will also be attending on election day at various PECs and DECs in order to have a personal observation of how the election process is unfolding in Ukraine. This morning is a very exciting time. It's when the observers are getting their first round of training on preparation for the election in 5 days. And the place is buzzing. It's really exciting to be part of a group of volunteers who have kind of made this commitment and who feel very much part of a effort to support democracy around the world. I think that's a terrific experience to go through, and Canadam and I think has provided that vehicle for so many years that it's really had, I think, a profound effect on Canadians' outlook about the world itself and what's going on. So I think the experience of participating in this election observation is a real opportunity for so many Canadians to have a role, play an important role in promoting democratic practices around the world. And Canada has clearly been the leader in that field. But it is something that's quite distinctive in the sense of a group of people who are independent, who are not partisans, who are not directly involved in campaigns, but have a group of independents who are clearly committed to seeing a democratic system work and function, because I think they bring away with it outlooks and attitudes that will affect them for years to come and their families. And it's one way we build a civic sense of duty in Canada itself, by having the opportunity for so many Canadians to be involved in
something as important as the election in Ukraine. Our preliminary conclusions before the counting of the votes, our conclusions were preliminary and were done before the counting, the final counting of the votes, and before any possible court proceedings with regard to possible claims and appeals. The mission also going to publish its final report. The media monitoring. It's been long term from March the 4th of 2019. There were 122 long term observers of the mission of UWC. They were trying to establish the cases of misinformation in Ukraine in general, and with regard to Ukraine in general, and with regard to presidential elections in particular. They were monitoring the media in 28 countries. In Australia, Azerbaijan, Argentina, Belgium, Brazil, Greece, Estonia, Spain, Italy, Kazakhstan, Canada, Latvia, Lebanon, Mozambique, Moldova, Germany, United Arab Emirates, Poland, Portugal, Serbia, Slovakia, the United Kingdom. What we want to say basically is that based on the observations, discussions, exchanges, the elections were very fair, met international standards for democratic elections, and should generate confidence in the voters according to these assessments. It's obviously likely that there'll be a second round of elections, and then there will be parliamentary elections in the fall. I think this first round was able to provide a very strong base and foundation on which those future elections can be held. In March, as Ukrainians were wrapped up in the emotions surrounding Ukraine's presidential elections, an important anniversary for Ukraine occurred. This was the fifth anniversary of the reestablishment of one of the country's key security agencies, the National Guard of Ukraine. The Ukrainian National Gendarmerie was originally established in November 1991, following the reestablishment of Ukraine's independence. Later, in the year 2000, it was disbanded, apparently as part of a quote-unquote cost-saving scheme. But after the Revolution of Dignity in March 2014, the Ukrainian National Guard was re-established in response to the Russian invasion of Ukrainian territory. National Guard personnel have played a vital role in the ongoing Russo-Ukrainian war in the Donbas. Some 35,000 of its soldiers, including volunteer battalions, have taken part in combat. 220 soldiers lost their lives, and more than 800 were wounded while defending Ukraine's borders. The National Guard of Ukraine is also entrusted with other important strategic security tasks. Вони внесли великий внесок у звільнення двох третин окупованих територій Донбасу, наведення порядку на звільнених територіях. У протистоянні спробам дестабілізувати ситуацію в різних регіонах України. Разом з іншими безпековими правоохоронними органами частини Національної гвардії України забезпечують виконання широкого спектру надзвичайно важливих завдань від забезпечення громадської безпеки і охорони громадського порядку до охорони атомних електростанцій і дипломатичних представництв. Today, the personnel of the National Guard of Ukraine includes over 45,000 people. This agency is a vital component of Ukraine's national security. I'm Tanya Stech, and this was Ukraine in the News. Канал 1+1 тепер доступний на Bell International Program.
для вас з новинами українського спорту у Великому Торонті. Я Олександр Яблонський. 29 березня у Торонто пройшов боксерський вечір під назвою «The Takeover», а напередодні мега-забава у Trident Hall провела прес-конференцію боксерів Скорохода і Тесленка та їх представників. Олександр, розкажи нам, як то почалося, що ти задумав стати боксером від твоїх молодих років, і як то перейшло тобі, щоб стати добрим боксером, і як ти сподіваєшся на Україні? 7 років тато мене віддав на бокс. Це була не моя мрія. Я хотів грати в футбол, але щоб я міг за себе постояти на вулиці, щоб мене ніхто не ображав. Тато віддав мене на бокс. Із 7 років я займаюся боксом. Почав вигравати змагання десь років 8, не 8, напевно, в 9 років. І після того в мене вже з'явилось бажання займатися боксом. Я 3 рази був чемпіоном України, 2 рази до 22 років я виграв чемпіонат України. І перший свій чемпіонат України я виграв у 2005 році. Це ще був дитина, мені було 13-14 років. Був у національній збірній команді України, представляв Україну на міжнародних турнірах різних. У мене більше, ніж 200 аматорських боїв. Потім переїхав в Канаду і спустя через рік я провів свій перший бій в професіоналах. Дуже гарно. Тож, що тебе найбільше тягне, щоб далі бути боксером? І що ти справді хочеш осягнути з тим? Ну, це вже моя робота. Це я вже все життя своє віддав боксу. Моя мрія, ціль – добитися, звісно, найбільших вершин – це стати чемпіоном світу. Як ти думаєш, зі своєї сторони, зі своєї думки, тому що ти вже займаєшся боксером вже кілька років, що можна змінити чи покращити, щоб підвищити ринок боксинг в Канаді і як ти репрезентуєш Україну теж? Якщо ми говоримо про ринок боксу українців, то треба більше українських спортсменів. Я не думаю, що тут так багато спортсменів з України займаються боксом. Тут бокс більш-менш розвитий, але він тут більше, ну, іншої національності займається боксом. Для цього треба привозити українських спортсменів і організовувати більше українських шоу. У рамках вечора бокса від компанії Lee Baxter Promotions при підтримці компанії «Мега Забава» виступили 3 українські боксери – Олександр Тесленка, Станіслав Скороход та Олександр Войтенко. Першим на ринг вийшов молодий 20-річний боксер Олександр Войтенко, який виступає в середній вазі. Він виграв у представника Мексики Адріана Аренаса за допомогою технічного нокауту в 3-му раунді. Це 3-й бій Войтенка у професіоналах і 3-я перемога нокаутом. Зараз Войтенко проживає у Альберті. Другим на ринг вийшов 26-річний Олександр Тесленко, що народився у Чернівцях, а останні 6 років живе у Торонто. Це був бій з бразильцем Фабі Мальдоандо за титул чемпіона за версією VBA / NABA у суперважкій вазі. Бій тримав усі 10 раундів. Одноголосне рішення судді 98-92 на користь Тесленка. Додам, що Тесленка виграв всі свої 16 боїв на профрінгу, з них 12 нокаутом. Поздравляємо Олександра з здобуттям першого титулу у професійній кар'єрі. І Тесленка, як чемпіон Північноамериканської боксерської асоціації, автоматично заробив місце в топ-15 рейтингових претендентів за бій на звання чемпіона Всесвітньої боксерської асоціації. А головною подією шоу був WP у вазі до 157 паундів – це перша середня вага. Дуже популярний боксер з великим досвідом Станіслав Скороход зустрічався з представником Мексики Хосе Заніга за прізвищем Ель Карас. У кінці першого раунду у Хосе вийшов один гарний удар. Стас відповів серію потужних ударів і стало зрозуміло, що Хосе протримується недовго. Так і сталося. Через 50 секунд другого раунду Скороход відправив його у нокаут. І до зимового футболу у приміщенні. У МСЛ Soccer Friday Open Premier Division Славутич виграв у лідера
Копас 3-0 і вже третій у дивізіоні і має гарні перспективи. У МСЛ Сокер 35 плюс Марадона Дивіжн. Карпати виграли ФК Слуга 3-2, а Галичина виграла 3-0 у Френс Юнайтед. Галичина лідер має 28 балів. Три команди мають по 19 балів. Це Плейбойс, Чемпіонс і Славутич. Карпати на сьомому місці і мають 15 балів. ОМСЛ Soccer 35 Maradona Division, USC Діаспора виграла 6-3 у ЧЕПО FC, Діаспора на четвертому місці. ОМСЛ Soccer Friday Open Division 3, Титан переміг Bayer Leverkusen FC 4-3. Титан на четвертому місці, а Діаспора виграв у FC Кахеленіц 3-2, вийшла на перше місце. І у Аліна прем'єр-лізі у плей-офф Юкрейн вийшла у півфінал, здолав Іран 6-2. Півфінал з Карибськими зірками. Нагадую, що бої наших боксерів і футбольні матчі ви можете подивитись на Ютубі. І дякую за те, що нас дивитесь. До зустрічі через тиждень. Дуже радо повертаємося до передач «Очима культури». І в першій передачі нашої восьмої серії доктор Марко Робертстех розповість більше на тему контроверсії навколо поеми «Слово о полку Ігореві». «Очима культури» спонсоровано фундацією родини Ігнатович. «Очима культури». Років тому, починаючи першу серію «Очима культури», я присвятив мою першу тематичну передачу епічній поемі «Слово о полку Ігореві». Хто зна, може найвідомішому творові української літератури. Я говорив про полеміку між науковцями. Чи було слово автентичним твором кінця XII століття? Чи, може, це майстерний фальсифікат значно пізнішого часу? Я навмисне втримався від виявлення моєї думки, а закликав глядачів уважно прочитати книжки двох істориків. Едварда Кінана, який вважав слово фальсифікатом XVIII століття, який вийшов з-під пера чеського славіста Йосифа Добровського, та Омеляна Пріцака, який твердив, що ця поема автентична, завершена 1202 року, і що її написав галицький боярин Володислав Кормильчич. Не знаю, скільки глядачів послухали поради і самостійно вивчили контроверсію навколо слова о полку Ігореві. Але як би воно не було, я вважаю, що мені час висловити мій особистий погляд на цю тему. Отож, я переконаний, що слово о полку Ігореві – це автентичний твір середніх віків. Моє доволі непохитне переконання спирається на цілій низці причин і роздумів. Але в цій короткій передачі я встигну навести лише два приклади. По-перше, вагомим аргументом є детальне дослідження мови слова, здійснене відомим російським лінгвістом Андреєм Залізняком. 2004 року той науковець зі світовим ім'ям видав книгу «Слово о полку Ігореві. Погляд мовознавця», в якій, звіривши граматичні форми в усьому тексті, показав, що для створення підробки фальсифікатор мусив би мати знання про мову давньої Руси, які просто не були доступними у XVIII столітті, перед першим виданням слова. Науковці здобули ті знання щойно в другій половині XIX і у XX століттях. В цій короткій передачі неможливо навести складні мовознавчі докази Залізняка, тому я рекомендую зацікавленим уважно передивитися доступні в мережі відеозаписи його лекцій на цю тему.
Dehto називає висновки Залізняка остаточним доказом автентичності поеми. І хоча далеко не всі мовознавці згідні аж з такою крайньою оцінкою, тим не менш, наведені Залізняком аргументи вказують, що імовірність того, що людина XVIII віку, навіть дуже освічена, могла б так точно відтворити всі нюанси мови середньовічної Руси, просто мінімальна. Другий приклад пов'язаний з одним із так званих темних місць у поемі, себто уривків, які довгий час залишалися незрозумілими, які часто вважали помилками переписувачів. Коли іноді вдається знайти пояснення темного місця, тоді стає ясно, як точно і глибоко текст слова вкорінений у дійсності XII століття, у призабутих нюансах життя того часу, яких не міг би знати фальсифікатор з XVIII століття. Темне місце, про яке скажу, є у загадковій сцені сну київського князя Святослава. Після поразки Ігора у битві з половцями, князь Святослав у Києві на горах видів мутен сон і в ньому себе живого в ритуалі похорону. В символічних вимірах поеми це знаменує смертельну небезпеку, яка нависла над руською землею після поразки русичів. І в сонних видіннях князя виринає енігматична згадка і про Пліснеськ, і про Болоні, і якісь дебрки сані, із яких бусові ворони летять до Синього моря. Цілі покоління вчених поламали свої пера, пробуючи пояснити цей фрагмент. Російські науковці, мало знайомі з топонімікою України, намагалися помістити згаданий Пліснеськ десь на степах біля Курська. Та сьогодні майже ніхто не оспорює факту, що це згадка про старовинний город Пліснеськ у Галичині. В середніх віках це було одне із найбільших міст Руси. Але повністю знищене монголами, воно ніколи не піднялося з руїн. У XVIII віці Пліснеськ був забутий, а вже точно ніхто, окрім місцевих, не знав би нюансів локальної топоніміки. Бо ще більше збентеження від назви Пліснеськ викликали дивні дебрки сані, що їх учені, включно з Кінаном, силкувалися пояснити у просто фантастичні способи. Дехто твердив, що йдеться про похоронні сани, які неправильно записав переписувач. Інші шукали там давнього слова на змію або назв місць поблизу Києва. Але ці пояснення не пасували до змісту. Аж 1988 року львівський дослідник Павло Салевич в актах австрійських архівів, так званих Йосифінських метриках, відкрив просте пояснення. Урочище в Галицькому Пліснецьку з Великим Яром колись так і називалося Дебри Кисані. Назва зникла з буденного вжитку, але збереглася в старих документах. Мало того, біля тих дебрів є пасовища, яких називають болонями. Але це не все, бо як дослідив Василь Щурат, ще на початку ХХ століття ці болоні були місцем жирування великих мас ворон. Отже, ці рядки в поемі – це не темне місце, а реальний опис місцевості біля Пліснеська. З болонями, з дебрами кисані, навіть з масами ворон, які там збиралися. Це нюанси знайомі середньовічному авторові, а зокрема, якщо він був з Галичини, але які були б зовсім невідомі і незрозумілі людям XVIII віку. Взявши до уваги лише оті два приклади, а подібних я міг би навести багато, хіба справді можна повірити, що людина XVIII століття, а ще й чех Добровський, що мав обмежене знання давньоруської мови і ніколи не жив в Україні, міг би досконало відтворити і мову, і усі подробиці історичних реалій тієї давно минулої епохи? Звісно, в теорії це можливо. Але ймовірність того нагадує мені особисто ту англійську приповідку, що коли посадити за машинку до писання мавпу, то вона, за законами теорії імовірності, врешті колись мала би вистукати на цій машинці точний текст повного зібрання творів Вільяма Шекспіра. Між іншими,
Пояснення Едварда Кіна на дебрю Кісані – це один із прикладів незвичної, як на того відомого науковця, знавця історії Московії, легковажності, утворення гіпотез щодо слова. Він повністю довільно пояснив дебр Кісані як гебраїзм, взятий з Біблії. Дарма, що в слові загалом не знаходимо біблійних мотивів, адже увесь світогляд автора підкреслено язичницький. А Кінан вважав оцю, може, й цікаву, але нічим не обґрунтовану здогадку одним із своїх солідних доказів того, що поема – це фальсифікат. Але і Пліснецьк, і дебри Кісані, і бусові ворони мають у слові не лише конкретний зміст. В поетичній візії автора вони набирають глибокого, метафоричного і мітологічного сенсу. Але про поетичні глибини слова Ополко Ігоровим поговоримо наступним разом. Я Марко Роберт Стех. До зустрічі. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture. Після довгих різдвяних святкувань сьогодні до нашого екрану повертається Ron Kahoot з несподіваним гостем на сторінці Stay Ukrainian, My Friends. Stay Ukrainian, My Friends. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's me, Ron Kahoot, with Stay Ukrainian, My Friends. Stay Ukrainian, My Friends. I am sitting here with the one and only Marta Churilovich, host of our program, Contact, MC at Bloor Festival, television correspondent, professional bridesmaid. Oh, yeah. Yeah, we forgot about that, didn't we? Right. There was one wedding or one season where you like three times or four times, last something like that. Last year. Yeah. Then this year I'm a maid of honor already. Wow, you've graduated. Yeah. There you go. Congratulations on your new position with CTV as a correspondent, a reporter, CTV in Kitchener. How did that come about? Lots of hard work. Yeah. I started in Kitchener 2 years ago as a technical operator. So I took a downgrade from Winnipeg, came to Kitchener to work behind the scenes as part-time. So I did church service on Sundays. I did a lot of behind-the-scenes camera work for the studio, and then when they wiped that and decided to go HD and get everything into Toronto and have our cameras be operated by robots, I decided to apply for a multimedia position, multimedia journalist, and that is exactly what it sounds like. I did everything. I did web writing, I did tech op stuff, I did editing, I did shooting. You do everything in that position. And I think I paid my dues, and then I applied for a part-time reporter position, and I finally got that. Wow. Yeah. And it's in Kitchener. And you were saying that you drive from Mississauga, Toronto to Kitchener every day. Every day. That's what, an hour? An hour, give and take. Could be more, given the fact that there's hardly ever any traffic on the highway, no, 401. No, 401 is the best. And also, how's your dog? Oh, Lauk was good. He's good. He misses me. Every time he sees me, his little bum shakes when I come home, so. I'm not even going to make a comment. He doesn't have a tail. You took it off? No, he's a little Frenchie. He doesn't have a chvostik. Oh, I thought, because a lot of people sometimes they... No. Which is cruel. No, I wouldn't do that. No. He's fixed, though. No, I wouldn't do that either. No. Wow. Yeah, I'm a good mama. So you've been in this business for, how many, 10 years? If you count Contact as part of the business, yeah. It's the only business. Go on. Contact at the very beginning? I was in Contact since I was in high school, so about grade 10. I started Contact in grade 10. As a?
Whatever you needed me to do. Yeah, sort of what we all do. Yeah, I sat with Andriy and he showed me how to edit some stuff. And back, I mean, our stuff was still cassette, remember? And so me and I remember Marta Ivanek, we went to the Olympics in Vancouver. So two Martas carrying an absolutely enormous camera. Yeah, they had to be really large, yeah. And everyone thought we were ridiculous because we still had tape. So I remember that very vividly. And yeah. So all these years you've put in the business, I guess you could call it that, not necessarily the school of hard knocks, but just paying your dues. You're quite well versed in the business, aren't you? I'd like to think so. Yeah. Where it's going, like for the sure. Technical end, the production end, as well as the front, you know. Yeah, I'd like to think that I'm well prepared if there's any more cuts. Yeah, plus you're going to be a maid of honor. You're just very prepared, aren't you? Everybody just needs me. Yeah, that's what it is. We all need you. So okay, again, you just did a very interesting piece that I caught on television about, explain to us how this came to you, this couple, this old couple, and it was a message or something? Or? Yes, it was an old couple that lives in Guelph now, but they're an English couple. And like British English? Yes, British English. And they met each other as a result of a message in a bottle that was thrown into the English Channel over 70 years ago by the now wife of Pat Robinson, and she just wanted a pen pal. So she threw this bottle into the water with her address and said, "I'm looking for a pen pal." And well, Pat's family picked it up, and the rest is history. And be careful what you wish for, huh? I mean, I was joking with them, and I asked them, you know, I explained to them this day and age, I explained to them about how people go on their phones now and use apps to try and meet each other. And when I explained it to them, they were laughing at it and they thought it was hilarious. So I asked if either of them would swipe right, which means that they would definitely like to start a conversation with that person this day and age. And Pat was quick to say yes, he would. And so was Audrey. So it was nice. It was a cute little story. Now, how did it come to you? Well, we kind of stole the idea. That's good. You're a true television personality. Yeah. But also, no, usually the old age retirement homes will put out cute stories around Valentine's Day. And I think that one was, they put out a press release. One of their media people within the home put out a press release. And so there's quite a number of cute stories that come from there. So I just thought, like, how could this be possible that a message in a bottle? And it was just funny. You have the perfect face for television. Oh, thanks. Whereas I've been told that I have the perfect face for radio. Okay. Oh. Yeah, well, that's okay. You've got a good voice. Yeah, wow, there you go. That's what a lot of people have said. Well, it's great talking to you. And I guess my final question is, this is going to air in the not-too-distant future, and you being the host of this show, exactly how are you going to introduce yourself? Well, I'll just... You're going to have to... sorry for interrupting, but you're going to have to speak in the third person. You're going to have to say, Ronko, who's going to be interviewing Marta Churilovic. Yeah. No, I can say me. Yeah. Why not? Of course you can. I'd just be curious how you... No, how you I would say that. That he's going to sit down with a lovely, intelligent Ukrainian role model. There you go. And that's it. What a dog with no tail, but still... Still a cute dog. Yeah, maybe you can interview Lesko. No, I don't think I'm going to interview your dog, but thanks for offering. And he wears Veshevka too. Yeah. The festival you put He has a blue one and a red one. So where do you get that made? I got it. It's a boy's. It's a baby shirt. Oh. Yeah. I gave away the secret. Now everyone's going to copy me. Yeah, they are. But they do anyways. Thanks for sharing with me. Thank you. Stay Ukrainian, my friends, just like her. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's me, Ron Kahoot, with... Stay Ukrainian, my friends! Stay Ukrainian, my friends. Still needs an accordion. Шукайте новий шлях в українській вісті у відділеннях Української кредитової спілки
та крамницях Торонто і Едмонтона. Відвідуйте наш веб-сайт і давайте нам свою рекламу. Українці обов'язково побачать її у нашій газеті та на нашому сайті. Україномовний тижневик «Гомін України» інформує українську діаспору понад 70 років. Кве Святої Покрови у Сан-Кетерінс запрошує на Великодній базар, який відбудеться 6 квітня від 10 години ранку до 1 години пополодні. За інформацією телефонуйте до РІН 905-356-8679. Молодь Уно Торонто Захід запрошує на Писанка Найт, що відбудеться 6 квітня від 7 до 10 години вечора на 2397А Блур Стріт Вест. Янка запрошує на відкриття виставки Олега Недошитка «Легенди часу». Відкриття відбудеться 7 квітня о 2.30 годині пополудні. Виставка триватиме до 24 травня. Українська Торонтонська генеалогічна група запрошує вас на екскурсію до дослідницького центру імені Петра Яцика з Ксенією Кібузинській. Екскурсія відбудеться 9 квітня від 7.30 до 9.30 ввечері. За інформацією телефонуйте 905-841-6707. Загальні річні збори Конгресу українців Канади, відділ Торонто, відбудуться у середу 10 квітня, початок о 7.30 годині вечора у фойє будинку УНО на 145. Майстер-клас писанки із Боженою Грициною у Отаві відбудеться 11 квітня від 6 до 8 години вечора у Maker House Co. і 12 квітня від 5 до 8 години вечора у Fairfields House на 3080 Richmond Road, Nepean. Наукове товариство імені Тараса Шевченка запрошує на доповідь доктора Олександра Фісуна на тему «Політична система України після Євромайдану». Доповідь відбудеться 12 квітня о 7.30 годині вечора у Old Mill в Торонто. Ліга українських католицьких жінок у Сан-Кетерінс запрошує на Великодній базар, який відбудеться 13 квітня від 10 до 1 години пополудня у залі церкви Святого Кирила та Методія на 14 Rolls Avenue. Великодній базар у церкві Святого Іоанна Хрестителя у Отаві відбудеться 13 квітня від 11 до 2 години пополудні на 952 Green Valley Crescent. Фундація імені Олега Ольжича в Канаді запрошує членів фундації та прихильників на річні загальні збори, які відбудуться 13 квітня об 11 годині ранку в приміщенні Суспільної служби українців Канади в Торонто. Ювілейний концерт, присвячений 70-річчю дня народження Володимира Івасюка, відбудеться 14 квітня о 3 годині пополудні у банкетному залі ресторану «Золотий лев». Квитки при дверях – $25. Союз Українок Канади, відділ Святої Княгині Ольги, запрошує на Великодній базар та писанка «Бінго», який відбудеться 21 квітня від 9 години ранку до 3 години пополудні у катедрі Святого Володимира на Батерст. Хор «Веснівка» та український чоловічий камерний хор запрошують на прем'єру їхнього концерту-турне, яка відбудеться у Торонто 7 квітня о 3 годині пополудні у Humber Valley United Church на 76 Anglesey Boulevard. Танцювальний ансамбль «Барвінок» запрошує на свій річний концерт, який відбудеться 17 травня о 7 годині вечора у Living Arts Center у Міссісага. За інформацією та квитками звертайтеся на веб-сайт www.barvinok.org. Всеканадська конференція українських освітян під гаслом «Святкування української спадщини через глобальні зв'язки» відбудеться 23-25 травня у Канадському музеї прав людини в Вінніпезі. За інформацією та щоб взяти участь, звертайтеся на електронну адресу ncue@mpue.ca. Українська академія лідерства запрошує студентів на літнє навчання в Україні. Інформацію шукайте на сайті ual.ua/summer. Суспільна служба українців Канади, відділ Торонто, шукає кандидатів на позицію члена Ради директорів. За інформацією телефонуйте 416-763-4982. Дорогі глядачі, наша програма надходить до кінця. Дякуємо за вашу увагу. В провінції Онтаріо «Перший контакт» передається в четвер о годині 10 вечора і відразу після того запрошуємо дивитися молодіжну програму «Контакт Next Generation».
Контакт повторюємо в неділю о 3-й годині дня і у вівторок рано о 8-й годині. Повторення «Контакт Next Generation» в Онтаріо є в суботу о годині 9.30 вечора та в неділю в 7.30 рано. В Альберті та в Британській Колумбії «Контакт Next Generation» показуємо в середу о 7 годині рано. На другий тиждень в рубриці «Ukraine in the News» Таня Стех матиме розмову з колишнім президентом Світового конгресу українців паном Євгеном Чолієм про вибори в Україні. Я ваша ведуча Марта Чурлович. До зустрічі через тиждень. Всім дати надію, нам бути чи ні, планету сміхом за.